Роман Конан, лейтенант 3-го батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування з нами на прямому зв'язку. Реагування Національної гвардії України «Рубіж». Пане Романе, доброго ранку бажаємо і слава Україні. Вітаємо. Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Героям слава. Пане Романе, будь ласка, розкажіть, якою є нині ситуація довкола міста Бахмут за той відтинок фронту, де ви перебуваєте. Конкретно не запитуємо, чи це північ, чи це південь від міста Бахмут, але розуміємо, що окупанти продовжують перекидати свої резерви та підсилювати ті підрозділи, що стоять проти наших українських оборонців. Будь ласка, вам слово. Ситуація, власне, на всій лінії зіткнення доволі складна і на бахмутському напрямку, зокрема. Ворог продовжує напірати, насипати з всього, що в нього є наявне. На жаль, в нього наявного дуже багато різних артилерійських установок і броньованої техніки, і їхніх тих свинособак особового складу. І наголошую на тому, що вся техніка в більшості своїй артилерійські установки, у них воно все старе, радянське і невучне. Але його дуже і дуже багато. І застосовує він його не точковими ударами, а застосовує він його масованими ударами. І це залишається після цього, власне, просто випалена земля. А в свою чергу нам, як батальйону «Свобода» і бригаді «Рубіж», я переконаний, і іншим підрозділам, потрібно більше артилерійських установок, більше броньованої техніки, адже артилерійські установки – це можливість знищувати ворога віддалено. Броньована техніка – це життя наших піхотинців, які на передньому краї в окопі безпосередньо. Однозначно, для цього всього ще потрібно більше різних пристроїв типу БПЛА, типу Мавік або інших якихось. Може, без нього, знову ж таки, без коригування артилерії неможливо влучно потрапляти, потрібно її коригувати. А на даний момент у ворога є присутні реп-системи, які можуть глушити наші безпілотні літальні пристрої. Тому нам в цьому плані потрібно здобувати паритет, потрібно здобувати реп-системи, потрібно більше очей. Власне, дуже багато речей, яких зараз потрібно більше. І на даному етапі зараз дуже активна фаза війни. І на даному етапі скільки всього не було, його замало не буде. І забагато його не буде. І воно все використовується для того, щоб знищувати окупанта. Хлопці, які вміють користуватися, які знають, як цим користуватися, в нас є. Потрібно більше технічного, більше арти, більше броні. Пане Романе, скажіть, будь ласка, як з технологічним оснащенням наразі у ворога? Тому що вони там і дрони свої почали виробляти, насправді, у великих масштабах, і на це теж потрібно відповідати. Ви згадали про реп-системи, як у нас із цим наразі? От наскільки вдається, але все одно закривати і трошки гасити ось цей сигнал їхній? На даний момент вдається, але якщо б його було більше, вдавалося б краще. Це однозначно, це факт. У ворога зараз з'явилося більше безпілотних літальних пристроїв, так, дійсно. Так, вони там, я так розумію, запустили якісь свої виробництва. Звідки вони там беруть там якісь там ці чіпи, мікросхеми, поки не зрозуміло. Ну, власне, думаю, всі здогадуються звідки, але офіційно їх якихось джерел в мене немає, тому я говорити в прямому етері не буду. Нам, в свою чергу, потрібно здобувати в цьому плані паритет. Потрібно ці всі програми ставити на державний рівень. Тому що так, однозначно, волонтери дуже допомагають. І волонтери Легіону Свободи і інших організацій, дуже, і просто небайдужі люди, дуже допомагають. Знову ж таки, як би це зараз не прозвучало, але мавіки або типу мавіки – це зараз як розхідник. Тому що у кацапів є змога їх садити, є змога їх перехоплювати. В свою чергу наші хлопці там навчилися певним чином облітати їхні реп-системи, вираховувати, де працює їхній реп, облітати, і щоб не потрапляти в їхні пастки. Це, знову ж таки, це потрібно ставити на системний рівень. Це потрібно, щоб цього було в нас просто дуже і дуже багато. Щоб однозначно паритет, щоб хлопці, які на передку, вони не думали, де його взяти. Щоб воно в них по факту було, а щоб вони думали про те, як вижити, як врятувати своїх побратимів, як захистити, як найкраще захистити Україну. Ось про це потрібно думати зараз в першу чергу. І пацанам, ті, що на передку, і
і, в принципі, українцям, ті, що і в тилу, і ті, що скрізь. Пане Романе, дуже важливі речі говорите. Дякуємо за те, що ви наголошуєте на цьому, що потрібно продовжувати допомагати. Обов'язково підкріпимо реквізити, які є у вас. Продовження теми щодо того, що відбувається на Бахмутському напрямку. Ми бачили повідомлення від пресофіцера 3-ї ОШБР Олександра Бородіна. В ефірі телемарафону він сказав, що українські військові нещодавно розбили роту піхоти, сформовану з російських футбольних ультрас. Я нагадаю, що раніше російські засоби масової інформації розповідали, що в РФ дійсно готується для війни в Україні підрозділ «Еспаньоли», який сформований безпосередньо виключно із представників російських угрупувань, фанатських клубу саме російської прем'єр-ліги. Скажіть, будь ласка, хто на боці ворога безпосередньо на вашому відтинку? Ми розуміємо, що тут неважливо, чи це Вагнер, чи це той самий футбольний ультрас, це ворог і потрібно його знищувати. Але ж все залежить від підрозділів і від їх екіпірування, і від того озброєння, яке вони використовують. Кого ви бачили і з ким ви стикались? Здебільшого на нашому напрямку, де батальйон «Свобода», де бригада «Рубіж», це частково мобілізовані, здебільшого. Так, є там в них певні підрозділи, які сформовані, так розумію, з тих, хто вміють воювати, ті, хто там проходили певні гарячі точки там по всьому світу, але то у них там набагато і набагато менше. Переважна більшість це частково мобілізовані, яких там десь згребли з глибинки Кацапи і кинули в цю м'ясорубку. Якоїсь там великої стратегії, великого розуміння в них немає. В них є дуже і дуже багато арти, в них є дуже і дуже багато броні. Ось це в них є. І це вони використовують. Та невеличка групка, яка там знає, як воювати, вона цим намагається керувати, якось підкеровувати. Та здебільшого вони просто давлять масою, давлять сталею, давлять живою силою, кількістю. Тому що ніхто ж не відміняв на Кацапі ту їхню приховану мобілізацію. А їх там 140 мільйонів. Якщо порахувати, так невеличко, то мобілізаційний ресурс, якщо відкинути там дітей, там якихось стариків, інвалідів, то виходить, що мобілізувати Кацапи можуть порядка 20 мільйонів своїх цих свинособак і кинути на лінію зіткнення. 20 мільйонів – це просто несопоставімі цифри. До прикладу, армія, середня армія в Європі – 50 тисяч. Кацапи тільки 250 тисяч за період повномасштабного вторгнення вклали на всі лінії зіткнення порядка 250 тисяч. А, зокрема, на Бахмутському напрямку там більше 100. Це там пораненими і вбитими. Ну, менше з тим. Факт в тому, що він зараз десь, а не тут, або на концерті в Кобзона, або десь там добивають його ж там свої лікарі, або там якісь там ці там виступами своїми, там концертиками незрозуміло. Ну, то менше з тим. Величезна проблема з тим, що в них є такий мобілізаційний ресурс. Ми, в свою чергу, і батальйоном «Свобода», і бригада «Рубіж» міцно стоїмо на позиціях, даємо ворогу величезну відсіч всіми можливими і неможливими способами. І завдаємо ворогу дійсно величезних втрат. І на нашому напрямку ворог не просувається. В свою чергу, ми ще й за змоги контратакуємо і контратакуємо успішно. Знову ж таки, наші успіхи, це вони теж пишуться кров'ю. І це кров наших бійців, наших побратимів, українців, які навічно будуть захищати Україну з небес. А ми будемо за них мстити. За них мстити і перемагати цю всю погань.